Дякуємо Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. Мир вам, дорогі брати та сестри, дорогі наші друзі, дорогі наші гості і всі, хто завітав сьогодні, щоб разом з нами поклонитися живому Богу і Спасителю Ісусу Христу. Ми вітаємо всіх вас в Українській біблійній церкві міста Атланта. І ви бачите, сьогодні у нас багато гостей, у нас сьогодні багато дітей, у нас сьогодні такі незвичні декорації, які є в нашій церкві. Ось, і все це говорить про те, що сьогодні буде щось особливе в нашій церкві. Сьогодні наші діти, вони будуть участвувати в служінні, і вони розкажуть про все те, чому вони навчилися в дитячому таборі. І ми помолимося про них, але перед цим я хочу вам нагадати історію, яка в Біблії називається «Ісус благословляє дітей». Коли діти прийшли до Ісуса, щоб Ісус благословив їх. Але ця історія починається з того, що прийшли фарисеї, написано до Ісуса Христа. Прийшли фарисеї і книжники, і вони випробовували його, написано, різними запитаннями. Вони хотіли задати Ісусу таке запитання, на яке він би не зміг дати відповіді. І от написано, що випробовуючи його, вони спитали, а чи дозволяється розводитися чоловікові своєї дружини? І тоді Ісус подивився на них і каже, ви ж книжники, ви ж фарисеї, ви ж читаєте, що написано те, що Господь об'єднав як сім'ю, це є одне. І хто розлучиться своєю дружиною і ожениться на іншій, каже Ісус, то вчинить гріх. Він буде винний перед Богом. І інші питання вони йому задавали для того, щоб спровокувати його, для того, щоб викликати його на конфлікт. І знаєте, коли дорослі сперечаються, то не дуже така гарна картина. І от саме в цей час, цікаво, прийшли діти, кажуть, Ісус, благослови нас. Дуже цікаво. І от коли учні побачили, вони кажуть, не час, не зараз треба це робити. Вони почали проганяти дітей. Але дивіться, що каже Ісус Христос. Ісус сказав, облиште дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо для таких є Царство Небесне. І далі написано, Ісус прийняв дітей, Ісус благословив їх, Ісус помолився над ними і пішов по своїм справам. А діти, напевно, пішли далі гратися своїми справами, займатися. От. Ця історія вчить, що які би ми не були зайняті, ми повинні приділяти час нашим дітям. Ми повинні на них звертати увагу. В іншому місці написано, що якщо ви не станете як ті діти, ви не наслідуєте Царство Небесне. От як ці діти прийшли, коли їм треба було до Ісуса Христа, Він каже, якщо ви не будете як діти, ви не війдете в Царство Небесне. Ще в одному місці написано, хто приймає таке маленьке дитя в ім'я моє, той мене приймає. Уявіть собі, як високо Ісус цінить наших дітей. Він каже, якщо ви приймаєте таке дитя, ви мене особисто приймаєте. І є ще одне місце, де написано, хто навчить таке маленьке дитя Слову Божому. Хто розкаже йому про Ісуса Христа, той великим наречеться у Царстві Небесному. Але далі написані дуже серйозні слова, що хто спокусить таке мале дитя, хто приведе його до гріху, то Ісус каже страшні речі. Каже, краще би такому навіть не народитися. Краще би такому піти і втопитися, ніж він зробить таке зло перед моїми очами. Одне служіння нашої церкви, ми хочемо вчити дітей Слову Божому. Для цього у нас є недільна школа. І саме для цього команда лідерів провела оцей дитячий табір, про який наші діти сьогодні будуть розповідати нам. Ось. Тому я пропоную, щоб ми зараз помолилися, попросили Божого благословення для наших діток, для нашого служіння, і потім ми продовжимо наше служіння. Помолимося. Дорогий наш Господь, ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти любиш всіх людей, Господь. Але особливо ми дякуємо, що Ти любиш дітей. І для таких, як діти, Ти приготував Царство Небесне. І Ти вчиш нас через наших дітей, Господь, щоб ми були простими, як ці діти, яким це хотілося прийти до Тебе, і вони прийшли, Господь. І Ти уділив їм час, тому що Ти любиш кожного, Господь. Ми дякуємо Тобі за цей недільний день, коли Ти дав нам можливість як церкві зібратися. Я дякую Тобі за наших друзів, за гостей, за наших діток, за всіх, хто прийшов сьогодні поклонитися Тобі, Господь. І я прошу, відкрий наші серця, щоб ми пораділи разом за наших дітей, Господь. Щоб ми почули Тебе сьогодні через наших дітей, Господь. Прийми це служіння як жертву, благогодну Тобі, Господь. Ми радіємо, що ми Твої діти, Господь. І тому просимо, благослови нас в цьому. За все дякуємо Тобі, Бог наш. Амінь.